Астрологічний прогноз на 26 грудня. Овен. День відзначено гармонійними відносинами між партнерами, радістю буття. Вдалий для кар'єри, звернення до начальства, в урядові установи або громадські організації. Не залишайте без уваги нові ідеї і пропозиції. Вони принесуть вигоду. Тілець. Присвятіть день детальному розгляду своїх життєвих успіхів і невдач. Постарайтеся обмежити спілкування. Ваша емоційна чутливість і вміння співпереживати послужить погану службу. Не виключено, що будь-які активні дії приведуть до конфронтації з оточуючими. Близнюки. Ваша активність на роботі неодмінно приверне увагу начальства і товаришів по службі. Вдалий день для вашої кар'єри. Змін у фінансовій сфері не передбачається, незважаючи на вашу зрослу діловитість. Рішуче беріться за нову справу, і ви зможете успішно довести її до кінця. Рак. У цей день зірки рекомендують засукати рукава і енергійно взятися за що-небудь новеньке. У вас з'явиться можливість активізувати свою діяльність в бізнесі. У відносинах з близькими все залишатиметься, як і раніше. Остерігайтеся романтичних пригод. Вони можуть мати небажані наслідки. Лев. Сьогодні ви цілком можете розраховувати на успіх у вирішенні своїх проблем або просування по службових сходинках. У другій половині дня назріває конфліктна ситуація з дітьми. Вам необхідно проявити свою мудрість і терпіння. Діва. Зірки попереджають про нове знайомство або привабливу пропозицію, яку слід прийняти. Вона не тільки урізноманітнить ваше життя і змінить матеріальне становище, а й подарує нових друзів. Якщо добре продумаєте свої дії, в недалекому майбутньому вас чекає успіх. Терези. День накопичення інформації та планування нових справ. Не виключені цікаві пропозиції з боку керівництва. Отримання винагороди. Втілення в життя незвичайних і таємних бажань. Творчих людей буде супроводжувати натхнення та успіх. Скорпіон. Будьте обережні і приготуйтеся до захисту своїх інтересів і думок. Відмовтеся в цей день від складних і важливих справ. Не призначайте ніяких ділових зустрічей. Можливі події, які сильно зашкодять вашій репутації. Вам необхідно остаточно розібратися в стосунках з людьми, від яких ви залежите в тій чи іншій мірі. Стрілець. Доведіть почату справу до переможного кінця. Велика ймовірність поліпшення фінансового становища. Ваші активні дії і завзятість будуть винагороджені. Козиріг. Вдалий день для встановлення ділових відносин з впливовими людьми. Ваша активність на роботі неодмінно принесе вагомі результати. Всі справи, які розпочнете сьогодні, піднімуть ваш авторитет в очах оточуючих. Водолій. Життєвий потенціал знижується. Ймовірно, на роботі вас просто завалять справами. Але засмучуватися з цього приводу не варто, так як ваші старання будуть помічені керівництвом. Риби. День змін і трансформації. Багато риб будуть змушені переглянути плани на майбутнє. Успіх у справах змусить довго себе чекати. Не покладайтеся на волю випадку. Дійте! Від вас буде залежати успіх всіх подальших справ. Це був астрологічний прогноз на 26 грудня.